20 музикантів з України, прихильники різних стилів і жанрів у музиці, об'єдналися задля втілення спільного проєкту фестивалю «Республіка» та Українського культурного фонду, щоб виступати з концертами по Україні. Сьогодні в них дебютний концерт, і відбувається він на Хмельницькому речовому ринку. Свій гурт музиканти з Хмельницького, Києва, Львова, Чернівців, Кам'янця-Подільського та навіть Іспанії назвали «Республіка інкубатор». Усіх музикантів гурту є 20, але на сьогоднішньому концерті грають та співають 7. Погодились всі, але ми всіх не брали, тому що вони всі грають різну музику. Ми взяли тих людей, які, на наш погляд, будуть грати те, що не буде дратувати людей. Буде поп-музика, буде трошки джаза, трошки фольклорної музики і електронної. Наприклад, якщо важкий рок тут грати, то, напевно, люди скажуть, що їм це заважає торгувати. Бо ми розуміємо, що ми прийшли на їх місце роботи, тому ми хотіли б так скромно пограти, розважити трохи людей, покупців, можливо, спонукати людей купувати більше на базарі. Продавчиня Ольга, чиє робоче місце найближче до музикантів, каже, важкий рок та електро – не її музичні вподобання. Ми проживаємо на Україні, я люблю українську народні пісні, ансамблі, українську музику. Скажіть, як щодо року, електро, рок-н-ролу? Ні, зазвичай я завжди передаю перевагу, надаю українському таланту, українським пісням і нашій українській музиці. Який репертуар сьогоднішнього концерту, музиканти кажуть, самі не знають, бо схиляються до імпровізації. Я часто граю в акустиці, і я думаю, що от ми будемо зараз виконувати. Ми самі ще до кінця не знаємо, що ми будемо виконувати, але в принципі у нас є певні думки, і акустично можемо виконати деякі композиції, можливо, і всі разом. Це не буде гучна музика. Та все ж деякі заготовки в гурту є, каже музикант Льоша, адже виступати наживо, перестрокати аудиторію на вулиці доводилося не всім, тому музиканти хочуть сподобатися. Будь-яка імпровізація – це добре заготовлена імпровізація, в принципі. Я, наприклад, в проєкті з понеділка в Хмельницькому, і якраз за цей час і продовжуються репетиції. От вчора репетирували практично там до першої години ночі, щоб більш-менш підготуватися добре. Так, буде момент імпровізації, він завжди в музиці є. Навіть якщо ми виходимо виступати на якісь великі фестивалі, то все одно момент імпровізації присутній. Без нього не була б музика такою живою. Цей музикант із Чернівців, який виконує зазвичай рок-н-рол у пабах, каже, вуличний концерт – перший досвід у його житті. Це дуже цікавий досвід. Ми так вирішили собі винести мистецтво за звичні кордони його. Так, ніколи не грав там. Хмельницький речовий ринок для дебютного концерту, каже автор ідеї, обрали свідомо. Думка належала мені, але в нас, крім ринку, будуть ще декілька цікавих місць по Хмельницькому. А далі ми поїдемо в такі міста, як Самчики, Чорний Острів, Шепетівка і Кам'янець-Подільський. Тобто нас цікавлять місця, де майже ніхто ніколи не грає, і подивитись реакцію людей. А по-друге, подивитись, як наші молоді музиканти реагують на людей. Тобто вони звикли грати на сценах, на концертах в театрі, в філармонії, а тут ми їх вивели на вулицю і хочемо подивитись, що з цього вийде. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділяцентр.